розпочали сесію зі звернення до голови обласної адміністрації та обласних обранців з приводу процесу децентралізації. Колись місцевих є біля нас, я вважаю, що ми повинні входити в об'єднані громади міста Ужгород, тому що фактично ми будемо обмежені по розширенню меж міста по периметру нашого міста. Це Минай, це Сторожниця, це Кінчиш, це Невицьке. Серед переліку питань порядку денного проведення повторного конкурсу на посаду головного лікаря пологового будинку Ужгорода. Нагадаємо, ще 24 червня, враховуючи думку більшості трудового колективу медичного закладу, конкурсна комісія міськради обрала керівником пологового Вікторію Пантьо. Однак досі її на посаді керівника не затвердили. Юристи просили депутатів не розглядати питання. Перше судове засідання в адміністративному суду нашої області. Прийняття вами рішення про проведення конкурсу з нашої точки зору є передчасним. Тому я прошу зняти дане питання, перенести на інший термін до вирішення питання в судовому розгляді. Яке воно буде рішення, не знаємо ні вони, ні одна сторона, ні друга, а може і суддя ще не знає. А тому може получитися юридичний казус. І самі депутати кажуть, не розуміють, чому питання винесене на розгляд сесії. Знову ж таки перекладається відповідальність на нас як депутатів. Навіщо? Ну ви ж як мер, я підписав, тому несте відповідальність і за призначення, і на звільнення. Ну, так і що ви призначили, так звільняйте самі, чому ви нас вкидуєте це? Однак голосують «за». На сесію міської ради Ужгорода прийшов і народний депутат України Роберт Горват. Наголосив, у діяльності міськради вбачає порушення законодавства. Планує звертатися до правоохоронців. Зокрема, це стосується і питання пологового будинку. Роберт Горват каже, добре вивчив порядок денний сесії, звернув увагу депутатів і на питання відчуження приміщень та землі. Всі моменти, в які багатоквартирних будинках відбираються цокольні мансардні приміщення, які продаються. Приміщення продаються в оренду без свідоцтва про власність, без відповідних записів реєстра. Цей момент потребує окремої уваги прокуратури. Передача у приватні руки приміщення СБ – це пряме порушення закону. Відчуження 6 гектарів ужгородської землі в районі вулиці Насипної, без аукціону. Нарешті в місті є так багато вільної землі, що мерія може собі дозволити виділити 6 гектарів для ведення сільського господарства. Нардеп попросив правоохоронні органи розглянути озвучені ним факти. Міський голова Ужгорода прокоментував слова Роберта Горвата. Передачі майна, оренди майна, приватизації, викупу, призначення, звільнення, є питання до цих, чи зауваження до цих всіх Вищенської ради, звертається просто до суду виключно в правовому полі. Ніхто нікого не переконував ні за що голосувати таке інше. Проте рішенням сесії депутати погодили виділення землі під будівництво у Боздуському парку та на зеленій зоні по вулиці Генерала Свободи. Також фактично дозволили будівництво біля драмтеатру. Якщо сьогодні ми не скасуємо дозвіл на будівництво, то забудовник буде мати право забудовувати ту ділянку. Ми всі розуміємо, йому все рівно ніхто не дасться забудовувати, але для цього людям треба буде виходити на ту площу і ставати там. Знову буде у нас така історія, як ми по новинам бачимо по Києву, по іншим містам. Для чого нам це? Ми розуміємо, що це скасування дозволу на будівництво тимчасове, на півроку, на рік, тому що він буде судитися. Але цього часу нам буде достатньо. Прийшов на сесію і обурений житель Ужгорода, який уже не перший рік просить в міста купити або орендувати земельну ділянку. Хоче побудувати приватний дитсадок. Натомість мерія дарує землю, за яку готовий платити підприємець громадській організації. Творюється громадська організація, через 2 місяці вона отримує земельну ділянку, не маючи ніяких на це підстав взагалі. Тобто немає це, там, на цій земельній ділянці ні майно, ні ніяке нерухомість, взагалі просто вона створилася. Більше того, зараз розпочато будівництво багатоквартирного житлового будинку. Мені просто цікаво, що за громадська організація отримала безкоштовно і зараз займається будівництвом багатоповерхових житлових будинків. Суд зобов'язав міськраду повторно розглянути заяву ужгородця, однак депутати відмовили. Побили горшки на питанні виділення приміщення для потреб ромів. Один із депутатів запевнив, передати у використання громаді ромів дороговартісне приміщення міський голова вирішив із корисливих мотивів. Тут знову ж не обійшлося без прохання взяти питання на контроль правоохоронців. Вартість приміщення площею 149 квадратних метрів є дуже зниженою в порівнянні з ринковими цінами на нерухомість у місті Ужгороді, та на момент передачі в оперативне управління приміщення становило 219 тисяч 100 гривень, що дорівнює еквіваленту 8 тисяч 9 тисяч доларів США по ринковій ціні на таку нерухомість 50 тисяч
доларів США. Напередодні виборів мер вчинив активні дії, умисні дії щодо безоплатного надання комунального майна шляхом умисного підписання проєкту рішення 1622. Не буду читати рішення, бо я вже попередньо читав. Після чого продовжується свій умисел по підкупу виборців, зобов'язав підлеглих йому службових осіб департаменту міського господарства винести своє рішення на комісію з питань комунальної власності. Також рішенням сесії депутати Ужгородської міської ради визначили цьогорічних почесних громадян. Ними стали директор Ужгородського коньячного заводу Володимир Гісен та доктор фізико-математичних наук Василь Хименець. А посмертне звання присвоїли художнику, колишньому директору комунального підприємства «Міськсвітло», засновнику благодійного фонду «Художники дітям» Науму Рєпкіну.